Мета волонтерів реабілітаційного центру «Друг» – прибрати з вулиці безпритульних котів. Але не просто геть з очей, а задля допомоги. Зоозахисна організація давно мріє створити будинок для хворих і травмованих котів, у якому тваринки отримують шанси на життя. Волонтерки нагадують, в Україні немає державних притулків для тварин, і статті в бюджеті на подібні потреби теж не передбачено. Тому ідею волонтери втілюють власними силами та коштами небайдужих. Строїться дом за лічні средства волонтерів, за благотворительні взноси, без якої-либо поддержки со стороны государства, со стороны наших властей, дом будет частный, конечно же. Вот. Мы обращались, к сожалению, ничего не смогли добиться никакой помощи от нашего города, поэтому пришлось рассчитывать только на свои силы и на силы неравнодушных людей, вот, которым просто точно так же, как и нам, не все равно на судьбу животных бездомных. На першому поверсі будівлі розташують карантинну зону, на другому – територію для здорових котів і тварин з особливими потребами. Поруч буде котячий ігровий майданчик. Весь перший етаж – це карантинна зона. От, весь другий етаж – це вже зона для привитих здорових животних, ну, також животних-інвалідів. Для них там будуть створені необхідні умови. Знайомтеся, це Сільвер. Він був одним із сотні безпритульних котів з інвалідністю. Зараз його взяли з притулку до родини, де він став повноправним її членом. У лапках цього кота, на жаль, сумна історія. Одну з них переїхав автомобіль. Сільверу довелося вчитися ходити на трьох та заново опановувати координацію. Зате в родині кіт зажив по-новому. Активний, життєрадісний, спить із хазяйкою. Та й прийомна родина у захваті від нового мешканця. Ви знаєте, я просто по роду життя вже оказалась в цій інвалідній темі, тому що я председатель общественної організації, допомагаю діткам-інвалідам. Тому мені була близька ця тема. И заботиться, наверное, о детях и каких-то животных. Ну, я считаю, что это мое, наверное, призвание. Днем играется, как все маленькие дети, все маленькие котята. То есть активные, жизнерадостные и радуют нас своим таким активным образом жизни. Допомогти котам і кицькам отримати нову родину можете і ви. Волонтери відповідають на всі запитання за номером 067-63-43-00. Данило Уралов, Дмитро Большак, Олександр Височин, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.